Доброго дня, вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми дізнаємося, які послуги надає медичний центр «Здорова родина». Доброго дня, Галина Богданівна. Розкажіть, будь ласка, які можливості людина перед собою відкриває, коли потрапляє у медичний центр «Здорова родина»? Доброго дня. Наш медичний центр «Здорова родина», який знаходиться в місті Броди на вулиці Січових Стрільців 10А, надає такі послуги. У нас можна заключити декларацію з сімейним лікарем. Це включає в себе, що в нас є безкоштовні прийоми, в нас є перелік аналізів, які можна тут провести. Також ми видаємо лікарняні листки, так звані лікарняні, також ми видаємо довідки, у нас можна проходити медогляд, у нас можна вакцинуватися. У нас можна провести консультації з різними лікарями вузьких спеціальностей. Розкажіть, будь ласка, які аналізи можна здати в медичному центрі? У нас є великий перелік наших даних аналізів. Це є загальний аналіз крові, біохімічні аналізи, в нас є імуноферментні аналізи, в нас є гормональні аналізи. Так як в нас зараз час пандемії, то в нас можна здати тест ПЛР, який свідчить, чи в нас є захворювання, чи немає захворювання, або два тести. Це імуноглобуліни гострої фази М, які свідчать, чи в нас є зараз захворювання, і імуноглобуліни класу G, які свідчать, чи ми вже перенесли дану інфекцію. Також у нас є послуги УЗД, у нас є закордонна техніка, яка гарно візуалізує різні види камінців, від мікроскопічних до більших. Візуалізуємо органи черевної порожнини, можемо подивитися щитовидку, варикоз, будь-що людина забажає, у нас це проводиться. Також я чув, що досить тут розвинена педіатрія, тобто можна робити планові щеплення для дітей? Так, звичайно. В нас приймають лікарі як терапевти. Це є вікове обмеження від 18 років і старше. Також лікарі-педіатри, які приймають від нуля, від самого народження до 18 років. Так, в нас проводять всі види щеплень, всі медогляди, також довідки видають в школу. Також в нас є лікарі-вторинки, в нас є ендокринолог, свій гінеколог. Також багато приїжджає рівенських лікарів, такі як мамолог, оторларинголог, невропатолог. У нас всі є, все записується на прийом, все організуємо. Яка різниця між первинкою і вторинкою? Первинка – це є ваш сімейний лікар, який надає вам послуги, який може конкретно вам назначити аналізи. І ми вирішуємо, чи ми можемо справитися з тою системою, чи не можемо. Тоді ми відправляємо на консультацію до вторинного спеціаліста, який є вузькопрофільний. Та у нас ендокринолог, який займається суто щитовидною залозою і цукровим діабетом. Він вже в тому аспекті цар і бог, він може розказати все, що хоче. Також вузький спеціаліст з кардіологом, це вони пов'язані тільки з серцем, пульмонологи, легені. Коли ми вже вирішуємо, що ми не маємо змоги то на первинці вирішити ці питання, ми консультуємося з вторинною ланкою. Зараз у час пандемії коронавірусу також є ще інші захворювання, такі як грип. Я чув, що тут є вакцинація від грипу, тобто це може мати плюс щодо перебігу навіть коронавірусу, так? Так, симптоми коронавірусу і грипу є досить одноманітні. Тому варто щепитися від грипу, щоб перебіг захворювання був не такий важкий. Так само, якщо вакцинація, вона допомагає при коронавірусі зменшити симптоми і перебіг буде набагато легший. І не потребує госпіталізації в майбутньому і таких речей, як в нас є на даний момент. А до якого числа можна підписати з лікарем декларацію? Бо я чув, що можна до 1 квітня, а тепер щось змінилося? Так, змінилося. Можете підключити декларацію і заключити в будь-який період свого життя. Тому що і лікарі міняються, і кожен пацієнт має право обрати іменно свого лікаря, який йому подобається, який з ним буде співпрацювати в майбутньому. У нас можна заключити декларацію або в режимі онлайн, це по телефону, за номером телефону, який у нас є вказаний на сторінці нашої Facebook. Також можна особисто прийти. Треба мати при собі паспорт, ідентифікаційний код і номер телефону. Якщо перед людиною постав вибір, піти в державну лікарню чи в приватний медичний заклад, скажіть, будь ласка, який краще вибір зробити і які різниці і переваги приватного медичного центру над комунальним?
Ну, кожна людина робить вибір свій, зокрема, ну, ми не можемо заставити там людину, чи ти в державний, чи приватний. Ну, в нашому центрі переваги такі, що в нас відбувається все по запису. В нас не буває таких напливу людей, таких зразу, що в нас не утворюється черги, і в нас не утворюється жива черга. На все приходить по запису. Також в нас є зразу, ми надаємо послуги. В нас є своя лабораторія, яка до кінця вечора дає нам результати, що ми можемо визначити. В нас є на своєму місці УЗД, яке також дає змогу зразу визначити, з чим людина поступила і з чим людина звертається в нас і надати їй кваліфіковану медичну допомогу. Наш телеканал «Брод Онлайн» дивляться багато бродівчан, тому ви зараз маєте змогу звернутися до них і сказати, що ви хочете передати людям. Шановні бродівчани, ну, звичайно, звертайтеся за медичною допомогою, кладайте декларації з сімейними лікарями. Адже зараз в такий час без сімейного лікаря в нас зробити змогу щось неможливо. В нас ні госпіталізувати, нічого. Тільки госпіталізація відбувається тільки ургентні, а решта все вирішує сімейний лікар. Тому закликаю вас залишатися здоровим, знайти свого сімейного лікаря, який буде завжди поруч і завжди з вами на зв'язку. Залишайтеся здоровими і заходьте в нас в здорову родину. І щоб бажаю, щоб ваші родини і наші родини всі були здорові. Дякую вам.